22 січня 1919 року відбулася історична подія у державотворенні України. 102 роки тому проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. День Соборності в країні відзначають офіційно з 1999 року як одне зі знакових свят українського народу. А для краян – подвійне свято, адже 75 років тому утворилася Закарпатська область у складі України. Звичайно, важливо. Це свято національної єдності, передусім. Насамперед, це поважати один одного і толерантно ставитися один до одного, любити свою країну, поважати традиції. От і все. Важливе свято, тому що, дивлячись на історичні ці всі події, що відбувалися до, дуже давно, і Закарпаття, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, то, що Україна є єдина, це зрозуміло. І якраз, навірно, сила України в тому, що всі регіони, в принципі, різні, але вони тим всім своїм різним роблять одну велику Україну. В першу чергу ви маєте бути українцями, а потім уже закарпатцем, грузином, армянином. Дуже важливе свято, адже це той час, коли об'єдналися Схід і Захід між собою. Це було ще давно, але зараз також є той період, коли Україна має стати єдиною, бо вона хоча територіально незалежна, але ми маємо все одно об'єднатися, не ділити Україну на дві різні частини, має бути все у нас, Україна має бути соборною, і я думаю, що цей період єднання триває ще і зараз, тому що важлива ситуація у нас в Україні, і я думаю, що ми повинні об'єднатися. Під мелодію «Червона калина» краяни поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку на площі Народній. Так стартували урочистості з нагоди Дня Соборності та річниці створення області в Ужгороді. Далі колона рушила до пам'ятника президента Карпатської України Августину Волошину на набережній Незалежності. Не залишилися осторонь подій і керівники краю. Дуже велика подія для України, тому що вона заклала основи державотворення, основи нашої сучасної України. Об'єдналися дві великі частини України, тому не випадково гасло «В єдності сила», воно дуже підходить для сьогоднішнього дня, і воно є якраз говорить про ту подію, яка сталася 102 роки тому назад. Філософія цієї єдності полягає в тому, що саме 75 років тому українські народи, які були розпорошені по різним і областям, і країнам, зібрались в одну єдину область, визначили свої межі, свої кордони. Всі проживаючі на тій території були визначені всім світом, як українська нація, як українці, які живуть в Закарпатській області, які мають право на свою область, мають право на формування органів місцевого самоврядування і захист своїх інтересів саме як українці. Тематичну виставку до Дня Соборності України розгорнуто в атріумі Закарпатської ОДА, яка триватиме тиждень. Експозиція з 15 просвітницьких стендів присвячена подіям Української революції 1917-1921 років, що стала визначальним етапом українського державотворення. Організатори – Український інститут національної пам'яті, Інститут історії України НАН України та Державна архівна служба України.